Всім привіт! Ви на каналі Рендарос.UA, і це знову, як і минулого року, і року до цього, час для задроцьких підсумків 2022! Сьогодні ми знову згадаємо найяскравіші події цього року, події, пов'язані з цим ютуб-каналом, і не тільки. Тож... Стоп! Але перш за все і цього разу не виключення, я подякую патронам каналу, бо вони справжнє різдвяно-новорічне чудо. Ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте покращувати якість контенту. Цього року ви робили це найкраще, і навіть незважаючи на те, що сам по собі рік був нелегким. Ви круті абсолютно всі, кожен по-своєму, і цього року ви прекрасно себе поводили. Тож отже, задроцькі підсумки 2022. Отож, за традицією, почнемо з того, що цього року відбувалося з ігровою індустрією. По порядку. Рік порадував нас тим, що вийшла God of War на ПК, та яка 2018 року, і модороби не забарилися. Bitch, nobody punching CJ! Вийшла Pokemon Legends Arceus на Nintendo Switch. І ви могли подумати, що це буде найзабагованіша гра року по покемонам, але хе-хе-хе, не варто робити поспішних висновків. Далі на ПК і PS5 вийшла Uncharted Legacy of Thieves Collection. І якщо що, там Uncharted 4 та Lost Legacy. А потім ми нарешті дочекалися релізу Dying Light 2 і... Гайп Трейну я не пам'ятаю. Але гра розроблялася мінімум з 2018 року, тож... О, але непогано так трохи на гайпі була Сіфу. Це крутий бітемап, який хтось не зрозумів, комусь він здався заважким, але там цікавий підхід до втрати життя персонажем. Словом, він старіє, коли втрачає життя. А на Switch вийшла Assassin's Creed The Ezio Collection. Так, знову порт старих ігор на Switch. Але ж, яких ігор? Далі вийшла Horizon Forbidden West. Ого, то виявляється, хтось на повному серйозі до кінця пройшов перший Horizon. Але 25 лютого, хоч і... Пана не давала нам всім насолодитися нею на релізі, вийшла гра-переможець The Game Awards The Elden Ring, та яка від сценариста пісні льоду і пламені, і та яка опенворлдовий Dark Souls, якщо коротко. Але з грою було дійсно багато чого пов'язано. Наприклад, у грі навіть був всесвітньо відомий гравець із ніком Let Me Solo Her, який допомагав гравцям долати одного з найскладніших босів Маленію. До речі, це вже друга гра від From Software і Souls-like, який здобуває премію гри року. До неї була Sekiro. Нарешті ми дочекалися виходу Shadow Warrior 3! А ще вийшла Alex 2! Gran Turismo 7. Triangle Strategy – це начебто непогана нова покрокова стратегія від Square Enix. А ви теж помітили відсилку до українського прапора на обкладинці гри? А пам'ятаєте таку гру, як Ghostwire Tokyo? No! Але не забув про Kirby and the Forgotten Land, бо вона дійсно класна і, як на мене, взагалі найкраща гра про Кірбі. Ну, хіба може бути поганою гра, де Кірбі ковтає автівку і стає Кірбі-автівкою? А якщо серйозно, то це хороший коопний платформер і заслужено краща сімейна гра року. А от заслужено найцікавішим імерсів сімом року стала Weird West. Назва говорить сама за себе. Монстри потойбічне у сеттингу Дикого Заходу. Гра, яку ви точно чекали, бо ну як можна не чекати таке, я просто не розумію. Lego Star Wars The Skywalker Saga. І гра, яку чекав особисто я, бо це ремейк гри мого страшного дитинства The House of the Dead ремейк. А пам'ятаєте одну з перших анонсованих ігор на PS5 Godfall? Так от, і Ultimate Edition вийшов теж цього року. Навіть уявіть собі, вийшов новий серйозний Сем, але виглядає він отак і називається Serious Sam Tormental. Ooh, that's kind of small.
І нарешті відбувся повноцінний реліз Postal 4 No Regrets, а ще Postal Brain Damage, догляд якої є в мене на каналі. Далі вийшла Vampire The Masquerade Bloodhunt, Battle Royale за Vampire The Masquerade, Bugsnax, Rogue Legacy 2, Nintendo Switch Sports, Evil Dead The Game, мобільна версія Apex Legends, ремейк переосмислення першої Арми і одночасно технодемо Arma Reforger, непогана гра про вампіра V-Rising і ще один Vampire The Masquerade Swansong, яка типу відеоігрова адаптація п'ятої настолки. Вийшла Sniper Elite 5, Chaos the Kangaroo, ремейк старенької гри з кенгуру-боксером, про яку ви, скоріш за все, навіть ніколи не чули. Diablo Immortal, і хтось на неї лаявся, а комусь вона цілком норм, бо просто треба грошики заплатити, що в цілому логічно для фрі-ту-плей гри. Вийшла Mario Strikers Battle League, і спершу вона виглядала як футбольний симулятор, в який я би залюбки пограв, хоч це і не симулятор, але в цілому вийшла непогана гра, в яку весело грати з друзями, але про яку ми всі успішно забули. Вийшла Neon White, і це драйвовий паркур-шутер від першої особи з елементами візуальної новели. Ну, якщо не грали, то спробуйте. Вийшло останнє доповнення до Cuphead The Delicious Last Course. Вийшла Stray, гра з реалістичним котиком, і цим все сказано. Мабуть, з українського ігрового ютубу я єдиний, хто не робив її огляд. Та й те, це поки що. Все попереду. Але гра була претендентом на гру року, і я не розумію, чому вона не взяла нагороду. Бо там фактично було все – обговорюваність, цікаве оповідання, хороше технічне виконання. Так, ігролад не революційний, сама по собі гра коротенька, але ж там котик! Якщо ви такий самий ретро-дивак, як і я, то не могли оминути Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Гру, зроблену за традиціями і всесвітом стареньких ігор по черепашкам-ніндзя. І там навіть є ігрові Ейпріл, Сплінтер і Кейсі. Ще вийшла Xenoblade Chronicles 3. Якщо ви в темі, то ви, певно, цьому дуже раді. А якщо ви у серпні створювали і розвивали власний овечий культ, то, певно, застали реліз Cult of the Lamb. Ще могли пограти у того самого Marvel Spider-Man Remastered, який був лише на PlayStation'ах, на ПК, і поробити круті трюки на роликах, і постріляти у Roller Drone. Також ви могли отримати діабет із Kirby Dream Buffet, і пограти, і забути в забагований ребут Saints Row. А у вересні ви б не були Джо-Джо-фанами, якби не пограли у перевидання JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R, і не були б фанатами ігрового PlayStation-овського кіна, якби не пограли у The Last of Us Part 1. Це типу ремейк першої частини гри. Пізніше цілком нормально було б провести життя в Disney Dreamlight Valley, яке типу діснеївський Animal Crossing, і обригатися фарбою Splatoon 3. І я думаю, вам скоріш за все не було б до цього діло, але цього року вийшла Return to Monkey Island, нова гра у серії культового квеста, за яким дуже давно нічого не виходило. Далі непогано було б побігати у Зельду з лисичкою, тобто Тунік. Поганяти м'яча у FIFA 23, я вже навіть не знаю, як про це жартувати цього року, тож нехай. Пограти у Нієр Автомату і подивитися під спідницю тобі відтепер і на свічі. Зацінити крутезну експериментальну лего-гру LEGO Brick Tales, про яку я взагалі нічого не чув від ігрових видань та оглядачів. Насолодитися по-хорошому огидним візуальним стилем і по-жахливому огидною реалізацією гри Scorn. Нарешті дожити до моменту, коли Persona 5 вийшла на ПК, Xbox та на Switch. Попишатися українськими прапорами у Gotham Knights, і, на жаль, це єдине, чим ця гра взагалі може пишатися. Ну, точно не частотою кадрів на сучасних консолях. Дожити до моменту виходу Bayonetta 3 з новою акторкою озвучки, бо стара сказала, що їй пропонували образливо малий гонорар, але студія розробників має трохи іншу інформацію з цього приводу. Пограти ще в одну Call of Duty, в такого суперечливого, але такого цікавого Sonic Frontiers. Дожити до релізу God of War Ragnarok, який гайпанув менше за першу частину, але ж ну типу це... God of War Ragnarok, і цим все сказано. Бо якщо ви не грали, то ви або багато втратили, або вам до смаку забагований покемон Violet і Scarlet. Yeah.
А ще цього року вийшла Evil West, і це просто прикольний ковбойський екшен а-ля Ван Хелсінг. І Калісто Протокол, яке типу як Dead Space, але Калісто Протокол із не дуже хорошим технічним виконанням на релізі. А ще XCOM у всесвіті Marvel, Marvel's Midnight Suns. І, мабуть, найцікавіше з релізів року Need for Speed Unbound. Просто непогане NFS, де можна почути навіть треки українських виконавців. Також скажу, що анонсів цього року теж було чимало цікавих. Зокрема, на The Game Awards 2022. Наприклад, DS2. Та ні, я про Death Stranding 2. Чи от, наприклад, Hellboy Web of Wurt. І схоже, що це вперше буде хороша гра саме про коміксного Hellboy'а. Hades 2, чи навіть Valiant Hearts Coming Home, після якої теж, певно, доведеться ридати як скотиняка. А от які ігри і події запам'яталися цього року вам, я попрошу написати в коментарі, бо я міг щось і впустити, а разом ми будемо знати більше. І тут я мав би одразу перейти до підсумків каналу Rendaros.ua, але я просто не міг не порекомендувати вам завітати на офіційну сторінку українського представництва Kingston Technology, бо Kingston проводять новорічну акцію, яка триває з 15 по 25 грудня. Якщо не знали, то це компанія, яка розробляє, виробляє, продає та підтримує флеш-пам'ять та інші комп'ютерні комплектуючі, пов'язані з пам'яттю. Так от, з 15 по 25 грудня на українському сайті акція. Знижки до 29% на топову оперативну пам'ять, найшвидші SSD, флешки та карти пам'яті різної ємності. І у свята це, до речі, дуже крута ідея для подарунку. Я б звернув увагу на круту геймерську оперативку Kingston Fury Beast DDR4 RGB Special Edition чи на SSD-шники для консолей. А посилання на акцію я залишу в описі. А тепер підсумки каналу Rendaros.ua за 2022 рік. Насправді сталося чимало. По-перше, хочу подякувати своїм підписникам за те, що вас стало рекордно багато. Уточнюю, що рекордно багато саме для мене, бо хтось навіть став називати мене популярним ютубером, але я себе таким досі не вважаю. Бо я не олдбой, не падон, але радий, що ви підтримуєте мою роботу, роботу оператора та режмонта. Я справді бачу рух вгору, бачу заради кого варто старатися над контентом, покращувати якість як змістовно і технічно. І дякую вам від щирого серця. І історія контенту на моєму каналі цього року – це теж досить цікавий кейс. Цікавий кейс того, як канал виріс, незважаючи на складності, які були цього року у всіх. Канал Rendaros.ua – один з перших українськомовних ігрових ютуб-каналів. Не скажу, що перший, бо це неправда, але перше відео вийшло у 2019 році. До повномасштабного вторгнення, буду об'єктивним, багатьом людям було плювати на українськомовний контент на ютубі. Та й сам ютуб рекомендував українськомовні відео дуже погано. Цей рік почався з моїм звичайним на ті часи результатом. Коли робиш прикольні відео, як от про механіки смерті у іграх, про технодемо The Matrix Awakens, про Switch OLED, отримуєш трохи коментів, переглядів до тисячі, а потім... Потім сталося повномасштабне вторгнення, і я, як багато хто з вас, не був знайомий з тим, що таке воєнний час. Цей день став справжньою трагедією для українського народу, не тому, що нас сильно лякали, ні, ми вже це перебороли. Не тому, що ворожі ракети зруйнували українські міста, хоча й це теж, але ми відбудуємося. А тому, що в багатьох людей, українців, забрали їхній нормальний людський спосіб життя. Забрали свободу, право на власну думку. Забрали дім і сказали, що твій дім тепер в іншому місці, або просто зробили твій дім вже не твоїм домом. Та найжахливіше – це втрати, які ми вже не повернемо, це людське життя. Це життя людей, які загинули від терактів, внаслідок бойових дій, на полі бою, як достойні воїни. Це всі наші знайомі, знайомі наших знайомих, для когось діти, для когось брати і сестри, для когось батьки. Так, я знаю, що це певно не те, чому ви прийшли дивитися це відео, але це все ж підсумки року, і я кажу про те, що повинен говорити як інфлюенсер. Саме про те, про що говорити мій обов'язок, бо ця війна не повинна замовчуватися насамперед нами, українцями. Саме тому і на мій контент, здавалося б, розважальний ігровий, це дуже вплинуло.
В кожному відео я нагадую підписникам про можливість задонатити у «Повернись живим». Але не тільки це головне. Метою каналу завжди було піднімати настрій і цікавити, бо цей контент, ну, будемо об'єктивні, не про нагальні теми і не про життєво важливу інформацію. Тому якийсь час я навіть не знав, чи треба в конкретний момент випускати відео, бо, типу, у нас в країні війна, а я тут зі своїми іграми. На той час, що іронічно, мало б одразу вийти відео про музику Нінтендо, бо сценарій був написаний ще на початку лютого, але довелось його відкласти. З'явилась ідея зробити щось, що і самому зробити краще, коли не домонтажує, і щоб люди могли на початку вторгнення слухати фоном, перебуваючи в укриттях, повертали себе таким чином до звичного життя, слухаючи про ігри, розкручувалися. І так і з'явився подкаст «Ігровий Джавелін», який ми робили з Владиславом Папідохою з Play.ua, з блогерами Артемом Лисом та Нікатікою, та іншими цікавими людьми. І через призму нашого досвіду ми обговорювали всілякі цікаві ігрові новини. Вийшло 14 випусків подкасту, аж поки не з'явилась можливість робити відео частіше. Але впевнений, що з колегами ми якось ще повернемось до цього подкасту. Можливо, навіть з іншою назвою і на окремому каналі. Я не міг, звісно ж, не зробити відео про те, як ігрові студії підтримали Україну у цій війні. Зробив відео з цікавими фактами про українську ігрову індустрію. Те саме відео про музику Нінтендо, яке вийшло пізніше. Відео про 5 різних ігор за першим фільмом про Гаррі Поттера. Жартівливе відео про V-Smile Pocket, два відео про жахливий російський геймдев, де намагався вас агітувати не купувати російські ігри, щоб не спонсорувати державу-агресорку. Єдине відео про гру, яка вийшла цього року – Postal Brain Damaged. Відео про свій досвід користуванням Game Boy Advance, про ритм-шутер Bullets Per Minute. Трошки поговорили про проблеми ігроладу Соніка, про геймдизайн Маріо і ідеї з Маріо, які використовуються і в сучасних іграх. Про диско Елізіум і... Далі буде ще більше цікавого. Наступного року я хочу, щоб канал Rendaros.ua зростав і була змога робити ще більше відео, щоб радувати своїх підписників і взагалі кожного, хто лише відкриває для себе український ігровий YouTube. Бо приносити позитивні емоції – це, мабуть, першочергова мета проєкту Rendaros.ua, як не дивно. Це круто дивувати людей класними фактами про ігри, смішити їх. Я і сам отримую класні емоції, коли пишу сценарій до відео. Для мене це завжди задоволення виражати свої думки і себе таким чином. А найголовніше – читати ваші вдячні коментарі. Ну і, звісно, щоразу дивуватися від сповіщень з Патреону про нових підписників. Тож, вкотре вам дякую всім і бажаю кожному з вас якомога приємних емоцій у наступному році. А нашим захисникам і всім причетним бажаю знищити рашистську погань і якомога раніше – повернути нам всім повноцінне, спокійне і краще, ніж раніше життя. І, до речі, у фонд «Повернись живим» задонатити не забувайте. Зробіть подарунки нашим героям. Всіх з Новим роком та Різдвом Христовим побачимось у наступному році!